Кам'яний вік, мідно-бронзовий і початок залізного віку, скіфсько-сарматська доба та велике переселення народів. 4 томи історії України, які побачили світ цього року, презентував Сергій Федака у книгарні «Кобзар» в Ужгороді. Письменник щороку бере участь у акції «Письменник за прилавком». Не оминув і 10-й ювілейний захід. Цей рік у мене вдруге рекордний такий. Позаминулого року у мене вийшло 5 книжок різножанрових. Тепер знову 5 книжок, але в чому рекорд? Одна із них – це чотиритомник, взагалі буде 17-томник. Я почав писати, видавати історію України у 17 томах. Поки вийшло перші 4 томи, вони об'єднуються у серію «Долітописна історія». Автор чотиритомника орієнтувався на корифея Михайла Грушевського, проте збірка містить і найсучасніші досягнення, результати найсвіжіших статей, монографій. Видання здебільшого для дорослої публіки, що цікавиться вітчизняною історією, але може бути корисною і для студентів. Представив читачам Сергій Федака і інші книги. Подарунок з 10 століття по наше століття. Звичайно, це цікаво, які ж тут люди у нас були на Закарпатті видатні. Ми цікаві, думаю, що також ті людини, які адресовано, буде цікаво читати. Ідея організувати зустріч на кшталт британського досвіду відомих закарпатських літераторів з читачами виникла, аби люди могли вживу поспілкуватися з письменниками і придбати книгу з автографом. Виникла 10 років тому. Ювілейна акція «Письменник за прилавком» унікальна, адже щодня о 14-й годині в книгарні «Кобзар», починаючи з 1 грудня аж до 18-го, за стіл сідають лише ті автори, що видали книги у поточному році. Досить буде багата велика кількість відомих і починаючих літераторів: Любка, Федака, Дочинець, Мідянка, Шолтес, Літераті, Дурунда, Гаврош, до речі, який закінчить 18 грудня, і під ялинку можна буде придбати його різдвяного песика, да, або його різдвяні історії. Тому все логічно. Ну і молоді починаючі літератори, які виходять на знайомство із публікою. Також вже традиційно, починаючи з 2008 року, оберуть переможця конкурсу «Книга на Миколая». 18 грудня оголосять, хто ж у Закарпатті у 2020 році за голосуванням у соцмережах став найкращим автором і яка саме книга.